Ми, нащадки, повинні доложитися і не свої амбіції не оставляти. Проситься і дасться вам. Надійтеся і отримуєте. Ну, маю, але одложуюся віддати. Там є таке приміщення двохповерхове. Зверталися до мене. Дав 5 мільйонів коштів. Є фотографія, що патріарх приймав їх із панагіями. Владико, а вертаючись до московських впливів на церковні питання? Він того прагну. Попросив президента, я послухав, я за ніч продався в Москві.